Пісні, співи, щаслива малеча та найважливіше – торгівля. На благодійний ярмарок у користь сиротам прийшли хлопчики та дівчатка зі своїми батьками. Не просто добре провести вихідні та розважитись, а неодмінно щось придбати. Маленьке чи велике – неважливо. Тут поважають кожного покупця, бо кожна копійка – у скарбничку. На зібрані гроші покупатимуть якісні та потрібні дітям речі. Дитинок у мене в даний момент звертає увагу. Те, що йому подобається, то ми і беремо. Аня теж має перший сувенір і планує обирати далі. Тапелючок. Не погоди. А хто? Моя мама. Картини, хендмейд, сувеніри – все від волонтерів доброї справи. Якщо в мою двері постучались, якщо мене пригласили на це мероприятие, значить, це має було случитися, значить, так тому і бути. Я дуже рада, що я тут сьогодні. Пані Людмила приїхала у Дніпро з Запоріжжя. Там фестиваль «Мама плюс я» цього року теж відбудеться вперше. Благодійний захід розширює географію, а поки важливо зібрати кошти на подарунки. Ми привезли сюди роботи наших працівників. Це от все, що представлено на цих столах, це зроблено руками работников нашего комбината. Но зачастую люди покупают, просто узнав, куда будут идти эти деньги. Не обязательно, что это очень хорошо и пригодится. 18 вересня фестиваль «Мама плюс я» відбудеться у Дніпрі. На нього з'їдуться 4 тисячі сиріт Дніпропетровщини. Для них подарунки, цікава програма та гарний настрій. Ми завжди стремимося до того, щоб, якщо ми і допомагаємо, то ми не допомагаємо тим, що нам не потрібно. То, що не потрібно комусь, ми пропонуємо вибросити в мусорне відро. Ми пропонуємо допомагати тим, що потрібно собственним дітям. Тому ми закупаємо хороші, якісні концтовари. Ми закупаємо хороші, якісні средства гігієни. Це шампуні, це ми. Мило, це зубні пасти, зубні щітки. Звісно ж, це фрукти, звісно ж, це овочі, це спортивна приналежність. На Дніпропетровщині офіційно зареєстровано 8,5 тисяч сиріт. Кожна дитина потребує уваги і матеріальної допомоги, бо від держави їм достається лише гостро необхідне для існування. Допомогти і подарувати не лише речі, а й посмішки – головна мета фестивалю та благодійного ярмарку. Організаторам вдалося зібрати 19 тисяч гривень. Новини 9 каналу.